Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російські війська обстріляли громаду Миколаївщини. Сили протиповітряної оборони знищили ударний безпілотник. Списано понад 60 тисяч примірників. З фондів бібліотек Миколаївщини вилучають книги із російською ідеологією та пропагандистськими наративами. День музейного селфі. До міжнародної акції долучився музей суднобудування і флоту. У ніч проти 17 січня підрозділи сил протиповітряної оборони Збройних сил України збили над Миколаївщиною один безпілотник типу Шахет-131-136. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 16 січня російські війська з артилерії обстрілювали акваторію Чаківської громади Миколаївського району. Удари зафіксували о 10:54. Загиблих немає, повідомили у військовій адміністрації. Катерина багато років відвідує Центральну міську бібліотеку імені Марка Кропивницького. Говорить, звикла читати улюблені детективи російською. Якщо книжки вилучать, готова відмовитися від читання, каже жінка. Читаю, не буду врати русською, тому що я русскоязичний. Нічого не можу з собою. На українському я читати не можу. Не буду я читати. Чесно сказати, я можу. Я можу розмовляти і на українською, я можу розмовляти. Ну, привичка. Возраст такий, що себе вже не переділиш. З фонду вилучили понад 37 тисяч екземплярів літературного сміття, розповідає директорка Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Воїн Росії, офіцери, русская бойня, русські розборки. Ось, уявіть собі книги з під такими рубриками, вони були в українських бібліотеках. Звісно, всім цим книжкам не місце на полицях бібліотек, тому ми, безумовно, їх з наших полиць прибирали. Інга Хоржевська вважає процес вилучення російських книг ідеологічною боротьбою. Ті примірники, які прибрали з полиць, здають на макулатуру, каже жінка. Ці російські книжки, які заражені страшною російською ідеологією, пропагандою, вони сьогодні працюють на українську бібліотеку. Ми їх маємо здавати на макулатуру. За ті кошти, які ми отримуємо від списаних книжок, ми придбаємо нові книжки для нашого фонду. Попри те, що люди обирають книги українських авторів, все одно залишається попит на російську літературу, каже головна бібліотекарка абонемента Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Це здебільшого люди пенсійного віку, які звикли читати російською. Я можу сказати, що молодь від 6 і більше, ну, діти, молодь, вони тільки українською зараз питають. Місцева жителька Наталя з самого дитинства відвідує бібліотеки. Говорить, читає книжки різними мовами, проте до душі – українська. До того, що російські книги приберуть з бібліотек, ставиться нормально. Я не помру від горя, що я можу сказати. Коли кажеш, що поляки наших переселенців вчать українською, то мені соромно, бачите. Ну, я не знаю, що ще повинно статися, щоб ми все ж таки перейшли на рідну мову, щоб ми почали себе поважати. Директорка бібліотеки імені Кропивницького розповідає, зараз бібліотекарі потребують навичок, які допоможуть надалі коригувати читацькі смаки. Сьогодні постає ще завдання серйозне і виклик це для бібліотекарів, це підвищення власної кваліфікації для того, щоб правильно перенаправити людину з детективів Устінової на інші детективи, на іншу літературу, яка допоможе людині відірватися і побачити світ трохи іншими очима. Начальниця управління культури, національностей та релігії Миколаївської ОВА розповідає, поповнювати бібліотечні фонди російськими книгами припинили з 2014 року. Також літературу українських та іноземних авторів, видану російською мовою, прибрали з вільного доступу. Такі книги видають людям після подання письмового запиту, каже Олена Бубаренко. Наприклад, у нас є перелік книжкових видань, зміст яких спрямовано на ліквідацію незалежності України, пропаганду насильства, розпалювання ворожнечі, міжетнічний, расовий, релігійний і таке інше. Близько 300 авторів і книжок таких, які обов'язкові до списання. На сьогоднішній день
фонд бібліотек області складає близько 6 мільйонів. І 40%, ну, 40% це фонд саме російськомовний. За словами Олени Бубаренко, з бібліотечного фонду Миколаївщини прибрали понад 60 тисяч книг російських авторів та видавництв. Надалі також вилучатимуть подібну літературу в електронному форматі. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька Миколаєва Алла – пенсіонерка. Каже, цікавиться мистецтвом, тому вирішила відвідати виставку миколаївського фотохудожника Олександра Уса у музеї суднобудування і флоту. Сьогодні знала, що тут виставка вчора відкрилася. Ну, ми вирішили з подругою її відвідати. Чудові, чудові фото. Ми для себе це зробили. І я тут тільки знала, що сьогодні день селфі. Ми зробили селфі з подругою, ну, на фоні десь цих фото, які тут представлені. Я не знаю, я подивлюся, як воно вийшло, і тоді вже визначусь, чи викладати, чи не викладати. Сапер Руслан родом з Києва. Наразі перебуває в Миколаєві. Чоловік займається гуманітарним розмінуванням територій. Каже, зацікавився музеєм суднобудування і флоту та вирішив його відвідати. Дізнався про день музейного селфі, вже зайшовши до музею. Ми тут працюємо в Миколаївській області, тому знаємо, що тут музей є такий судостроїтельний. І вирішили просто його посетити, посмотрети на історію Миколаєва. Вирішив зробити селфі на фоні музею, що я тут знаходився, для пам'яті, для себе. Галина Третяк – завідувачка сектору науково-просвітницької роботи закладу. Жінка каже, День музейного селфі – міжнародна акція, яка відзначається 17 січня кожного року. Цьогоріч до події долучаються не тільки відвідувачі, а й працівники музею. Тож і сама зробила селфі. Умови дуже прості. Можна прийти до музею, відвідати як постійну експозицію нашого музею, так і нові виставки, які відкрито в нашому музеї. І на фоні експонати, який сподобався, сфотографуватися і виставити цю світлину на своїй сторінці в Facebook, Instagram і обов'язково вказати хештег нашого музею – «Музей Шикбілдінг». Тобто це сторінка нашого музею у Facebook і в Instagram. Ми в цьому році не планували призи, оскільки така досить ситуація складна, фінансове положення не дуже таке вигідне зараз. Але ж ми сподіваємося, що у нашому музею є багато прихильників. Завідувачка відділу музею запевняє, локацій для музейних селфі безліч. Містяни можуть обрати щось до душі. Нещодавно відкрилася нова виставка «Порцеляни» із колекції Дмитра Єрьомінка. Це порцеляна 19-20 сторіч. Запрошуємо відвідати цю виставку і зробити селфі на ній. Завідувачка відділу музею наголосила, взяти участь у акції можна і пізніше 17 січня. Переможця цьогоріч не обиратимуть. Миколаївський музей суднобудування і флоту працює з вівторка по неділю з 9 ранку до 17:00. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.